Привіт, і сьогодні, мабуть, буде досить неочікувана модель. Минулого разу я хвалився вам однією з новинок в 48-му масштабі літаком Junkers F-13. Сьогодні буде теж літачок, відносно свіжа модель, винищувач Mitsubishi Zero A6M3 тип 32. Я б сказав, що це, можна сказати, топ по деталізації та кількості різноманітних деталей, які можна знайти відразу в одній коробці. Бачимо тут Zero, який в докфайті десь над джунглями Папуа-Нової Гвінеї бореться з американськими лайтингами. І давайте відразу почнемо збирати, це буде досить швидкий проект. Це, по суті, буде мій перший запил моделі в 48-му масштабі з такою крутою комплектацією. Впевнений, що багатьом з вас теж сподобається ця модель, якщо так, то ви зможете її купити в магазині масштабних моделей Box 24, та ще й скориставшись моєю скидочкою NIC12, що дає 12%. Я б сказав, що конкретно ця модель зерошки вартує кожного цента, яку за неї просять. Також ви можете знайти в цьому магазині інші моделі на ваш смак. Ну, а якщо вам цікаві якісь відосики, то подивитись на їхньому YouTube-каналі, де можна побачити збірку Леопарда чи Хаймерса і купу інших відосів. Окей, давайте братись за цю модель. Ще однією фішкою цієї моделі є наявність кольорових металевих деталей, що дозволяють зобразити досить реалістичні і високодеталізовані інтер'єри, в даному випадку моделі літака. Також ще однією фішкою цієї моделі є висока деталізація, якісна проробка пластику. Почнемо з кабіни пілота, відокремив половинки фюзеляжу, перевіримо рівень з'єднання деталей, і схоже, що в найбільш помітних місцях рівень стиковки на висоті. А тепер можна кремсати деталі з набору. Справа в тім, що в версії Profi Pack частину рельєфу пластикових деталей треба зрізати на користь металевого травла. Тепер клеїмо деталі на своє місце. Клеїться і лягає на свої місця, це все досить легко, без жодних проблем. І насправді на цьому етапі, по суті, з боковими частинами фюзеляжу поки що все. Далі, якщо можна так виразитись, монокок кабіни пілота. Досить цікава конструкція для сидіння пілота. Воно фіксується в підвищеному стані на переборку. Далі трохи металу. Мініатюрна деталь, яку треба зігнути в підкову і приклеїти на місце. Треба трошки терпіння, щоб цю деталь акуратно зігнути і встановити на своє місце. Примірюємо деталь до фюзеляжу, стає добре, працюємо далі. Далі можемо попрацювати з нижньою частиною, сюди нам потрібно вклеїти шматочок прозорого пластику. Мабуть, для того, щоб пілот мав можливість дивитися, що коїться внизу під літаком. Приклеїв на звичайний модельний текучий клей. І також скористаємося модельними масочками, які теж входять в цей набір. Гострим предметом віддираємо маски з листочку і наносимо обережно на свої місця. Додав сюди решту деталей, які відповідають за керування літаком. Все окрім так званих педалей, які будуть з металевих деталей. Далі боковий каркас кабіни. Частину деталей з нього треба також зрізати і зацініть деталізацію ось цієї панельки. І таку красу треба зрізати. Для не профі пак версії моделі ось цей пластик буде використовуватись. А для нашого випадку це добро треба зрізати під метал. Так, багато дрібних вузлів, але так буде зручніше все підфарбовувати, встановлювати метал і з'єднувати між собою. Тому купа маленьких вузлів деталей. У нас є два носових кулемета, досить хороші по якості кулемети, але все ж таки треба поглибити та висверлити отвори в стволах. Робимо мітку лезом ножа по центру ствола кулемета і далі, використовуючи сверла різних діаметрів, сверлимо дірки в кулеметах. Нижня консоль крила, тут також будуть фарбувальні роботи, тому підклеїмо деталі. Досить хороша деталізація, ніж шасі. Ще трохи деталей, які будуть за спиною льотчика.
Окей, тепер можна фарбувати все, що було підготовлено. Спочатку ґрунт, наприклад, чорний від Vallejo, не принциповий який колір, але мені подобається саме чорний ґрунт. Далі, що далі? Зелений інтер'єрний колір. Тут я підбирав на око, і головна вимога, щоб ваш зелений колір був в колір зелених металевих деталей. Ну і третій базовий колір, який у нас має бути використаний, це такий синюватий відтінок, який у нас буде позаду пілота. Ось фарби, які я використовував, це ґрунтовка від Vallejo і акрилові фарби від ICM. Для синього кольору я використовував мікс фарб. Не впевнений, що я підібрав коректний синій колір, але він буде досить непомітний в цій моделі. Ось що маємо. Виглядає досить симпатичненько. Зелений, що найважливіше, як мені здається, вийшов схожий на колір фототравлених деталей. Отже, в базові кольори ми все розфарбували, далі буде вже йти робота з дрібними деталями. Підфарбував балони і встановлюємо їх позаду пілота. Для приклейки всіх дрібних деталей я буду використовувати тут суперклей гель. Також можна вкрити все глянцевим лаком і нанести традиційну темно-коричневу або чорну змивку, в даному випадку на олійній основі. Після вкрив все це діло ще одним слоєм вже матового лаку, і нарешті можемо встановлювати наші металеві кольорові деталюшки. Що можна сказати про ці деталі з фототравленого металу? Деталі досить тоненькі, а значить їх легко гнути по місцю. Що не дуже мені сподобалось, це місцями інструкція не на 100% зрозуміла, тому є вірогідність, що деякі деталі приклеїв не зовсім там, де потрібно, але плюс-мінус на 90% все окей. Ще один некритичний недолік – це те, що деякі металеві деталі трохи менші за розміром від своїх пластикових аналогів. Але це теж не критично і не дуже помітно. Ну і ще один косяк, але вже від мене, так сказати, авторський. Це ось цих пару деталей з приладами сюди клеїти не треба було. Вони встановлюються тільки для варіантів фарбування CDE. А у мене планується варіант A, тобто трошки спрощений варіант літака в плані начиння, але з найбільш цікавим камуфляжем, як на мене. Це той, що на бокс-арті. Дуже гарна і деталізована панелька приладів. Вона буде розміщена з боку від пілота, складається з двох частин. Вперше працюю з такими деталями, але нічого складного, як мені здається. В якості клея використовую все той же суперклей-гель, але в дуже малих пропорціях. І обережно склеїмо половинки разом. Наклеїмо кольоровий метал на бокові елементи кабіни. І також зверху додаємо ще надзвичайно дрібних елементів по типу ручок і перемикачів. Ось такі деталі отримуємо на виході. Ну і сама панель приладів. Тут ми вже бачимо деякі прилади навігації, які були встановлені раніше, і тепер залишається головна панелька. Як бачите, виглядає це добро дуже реалістично і соковито. І, як на мене, робота з кольоровим травлом, ну, мені здається, навіть простіше, ніж робота з декалями. Оскільки для декалей треба ще підготувати глянцеву поверхню, потім закріпити їх знову лаком, робота зі спеціальними рідинами для декалей, а тут можна просто приклеїти на суперклей гель на підготовлену поверхню. Основа кабіни, збираю все докупи, вже маємо педалі, а точніше рулі напрямку літака, також ремені безпеку, всі ці деталі 100% з набору, без жодних доопрацювань. Це нижня частина кабіни, також склеїмо все докупи, бокові елементи, задню переборку, встановлюємо передню панель приладів і за нею ще переборка з кулеметами. І нарешті давайте оцінимо, що в нас вийшло за результатами сьогоднішньої роботи. По суті, зібрано все, що стосується інтер'єру цього літака. Та найцікавіше тут – це така деталь, можна сказати, монокок, робоче місце пілота. Принаймні, в формі монококу зручно збирати на моделі. В реальності воно збиралось по-іншому, звісно ж.
Далі по ходу збірки ось цей ось блок кабіни пілота буде досить нескладно вклеїти між половинок фюзеляжа. І попередня примірка підказує, що зі стиковкою буде все окей. Що можемо сказати стосовно цієї моделі на даний момент? Це був мій перший досвід з літаками в 48-му масштабі із настільки прокачаною моделлю із коробки. Перший досвід роботи з кольоровим травлом. Насправді не так важко, як це може здаватись, і просто треба все збирати акуратно і уважно, не поспішаючи. І насправді висока якість деталей та їх з'єднання роблять цю роботу приємною і цікавою. Наступного разу ми вже зберемо сам літак, пофарбуємо його в білий колір. Ну а в фінальній серії будемо робити зелененький камуфляж, трохи везерингу, ну і завершувати модель. Що ж, сподіваюся, вам сподобалась ця модель. Дякую за увагу і до зустрічі через тиждень. Пока!